Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Чоловіка, який образив військового медика у Буковелі, звати Олександр Фатула. Двічі йому вдалося уникнути кримінальної відповідальності. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив блогер Сергій Марченко, передає Еспресо Захід. За логікою, Олександр мав би до землі вклонятися людям, які тримають фронт, поки він возить свою сім'ю в Буковель. Але ні, для Фатули це лашари. Бо в той самий час, коли патріоти тримали Донецький аеропорт, Фатула в кінці жовтня 2014 року, діючи незаконно, умисно та цілеспрямовано, створив та очолив для спільного вчинення злочинів корисливої спрямованості стійку організовану групу, яка спеціалізувалася на здійсненні незаконного виготовлення алкогольних напоїв, пише Сергій Марченко. За словами блогера Олександру Фатулі, вдалося уникнути покарання. За статтею, яку йому було інкриміновано, він мав сісти мінімум на 3 роки, однак обійшовся штрафом у 51 тисячу гривень. На цьому Фатула не зупинився і знову створив злочинну групу. У лютому 2019-го його визнали винним у торгівлі фальсифікатом. Згідно з вироком, він мав отримати від 3 до 5 років позбавлення волі. Однак суддя не помітив справи, за якою раніше був засуджений Фатула. Відтак штраф всього 20 400 гривень, і Фатула вільний, каже Марченко. Наприкінці Сергій Марченко радить панові Фатулі та іншим подібним панам бути стриманішими і не привертати до себе зайвої уваги. Воно там точно піде не в плюс. Дякуйте Богові і подібним людям у високих кабінетах, що ваш кримінальний бізнес досі працює і дає великі можливості, наголошує блогер. Згодом чоловік, який цими вихідними накинувся на бійця в Буковелі, попросив вибачення у військового, проте лише у присутності правоохоронців. Як з'ясувалось, цей кадр родом із наших країв і має цікаву біографію. Ним все одно займуться судді і правоохоронці. Судячи з його вибачення після, уже пошкодував про свою поведінку, принаймні на камеру, та навіть згадав українську мову, прокоментував інцидент голова Черкаської ОВА Ігор Табурець. Особливо різонула фраза цього чолов'яги до військового про «їжай в свой Бахмут». «Бахмут наш, як і Авдіївка і Вугледар, як і усі міста і села, за які ми зараз боремось. Прикро, що у глибокому тилу хто ще цього не розуміє. Водночас добре, що суспільство на таке відразу реагує». Він також пообіцяв, що робитиме зі свого боку все можливе, аби до українських військових ставитись належно. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.